Je tu ďalší diel série Ukrajinský zvietým, čaká ma tu druhá a posledná výzva v kapitole Zvieratá. Budem mať k dispozícii 3 životy. Medveď je med. Ведмідь їсть мед. Миша і кіт. Миш. А мачка. Миш є мед. Миша їсть мед. Заєць і ведмідь, заяць а медведь. Конь а пес. Кінь і собака. Миша. Де Миша? Миш. Де є Миш? Хто є мед? Хто їсть мед? Це мої корови, то су моє крави. То не є праса. Це не свиня. То є медведь. Це ведмідь. Це не мій заєць. То не є мій заяць. Тото су моє крави. Це мої корови. Це не свиня, це ведмідь. Тото не є свиня, то є медведь. Тото не є мій заяць. Тото не є мій заяць. Це не мій заяць. Кінь, слон і корова. Конь, слон а крава. Собаки – мої друзі. Пси – мої камараді. Perfektne.